З введенням карантинного режиму на території нашої держави «Укрзалізниця» припинила продаж квитків та закрила каси чи не на усіх станціях. Та якщо більшість залізничних кас після послаблення обмежень роботу відновили, ОСМТ Бацьово вона була закрита з початку березня аж до кінця листопада. При посадці в людей відсутні були квитки, і вони мусили сідати або з Мукачева, або з Ужгорода. І ЧОП у нас був в червоній зоні, і Ужгород, тобто, коли вже в Батію можна було сісти, не було у нас червоної зони, то люди не могли, тому що відсутні були квитки, а без квитків на потяг не брали. Продаж квитків тут здійснювали виключно онлайн, однак це завдавало чималих незручностей для місцевих. Адже більшість, серед яких люди пенсійного віку, купувати квиток через інтернет просто не вміли. З проханням посприяти у відновленні роботи каси громада селища звернулася до народного депутата України Владислава Поляка. Владислав Миколаївич Поляк звернувся в наших інтересах до представників Железної дороги в дистанції колій до Ужгорода, Львова, Києва. І за їхнім сприянням, за їхніми, скажімо, підтримкою була відкрита наша каса. І не тільки каса внутрішня, а ще й міжнародно відкрили по станції Батіїв касу. Відкриття каси дуже важливо для нашого регіону, тому що багато навколишніх сіл і багато людей, які, так мовити, не живуть ще в ногу з теперішнім часом, тобто не мають доступу до інтернету, не знають, як користуватися. Є старші люди, пенсіонери, які не привикли до цих нововведень, і їм потрібна каса. Продаж квитків у касі відновили ще 24 листопада, однак, за словами працівників станції, активного продажу тут поки не спостерігається. Знаєте, пасажири ще не знають, що каса вже працює, не всі знають, та так, но потрошки купують. Потрошки підходять, так, так. Варто додати, станція Батіїво – одна з найбільших в Україні, розташована на території аж трьох районів – Ужгородського, Мукачівського та Берегівського. Тут знаходиться потужний залізничний транспортний вузол, який відіграє важливу роль у життєдіяльності місцевих.